Зараз тоді швиденько ще одна невелика теорема. Може, заберемо кілька хвилин перерву. Але у вас буде додаткова лекція, то, що я казала, так? Де здачі залі. Теорема яка це на четверта, на сьогодні? Значить, дивіться, досі ми будували розширення полів, які містилися в якомусь іншому блоку. У нас було так, от є якесь поле К, яке міститься у якомусь великому полі F. Ми брали якийсь елемент, там альфа із F, і будували розширення поля К, яке містить цей елемент альфа, але все одно ми розширювали поле в рамках якогось великого поля, в якому воно вже містилося. Зараз у цій теорії ми побудуємо таке розширення поля, яке заздалегідь не міститься в якомусь більшому полі. Побудуємо теорему четверта чи п'ята? Четверта. Нехай К деяке поле. Ми не знаємо, чи є в нього розширення, чи немає, чи міститься воно в якомусь більшому. Чи ні, нічого не знаємо, просто є в нас поле. І є в нас ефірі з коефіцієнтами з поля К, незвідний поліномі. Є деякий незвідний поліномі. Тоді існує таке поле F, що F є розширенням поля К, що F є розширенням поля К. І у цьому полі F існує деякий елемент тета, такий, що F від тета дорівнює нулю. Тобто у цьому полі існує поле цього поліномі. Тобто яке б не було у нас поле, і який б у нас не був незвідний поліном, ми завжди можемо так розширити це поле, що отримане поле буде містити хоч якийсь його поле. І третє, оце поле F буде найменше, яке містить і поле К, і оце його поле T. Доведемо це. Так, значить, К у нас поле і деякий незвідний над полем К поліном. Що ми можемо побудувати? Коли в нас є поле, коли в нас є поле і поліном над цим полем, що ми з оцими двома об'єктами можемо побудувати? Да? Нам треба побудувати деяке більше поле, яке містить у собі поле К. Побудувати з оцих двох кирпичиків. Що ми можемо з них побудувати? Яке поле? Згадуємо, F є незвідним. То як ми можемо з використанням цього F побудувати поле? Як фактор фільце, правильно, побудуємо поле F, ось таке, як фактор фільце, K від X, за поліномом F. Це буде полем, оскільки F незвідний. Що буде елементами цього поля? Що буде елементами цього поля? Елементи вигляду G від X плюс F. Да? Класи лишків за ідеалом. Елементами цього поля будуть класи лишків за ідеалом. Зокрема, ось такий елемент. X плюс F. Теж буде елементом оцього поля F, як частковий випадок оцього полінома G. Так, більш того, елементи, всі елементи поля K, всі елементи поля K теж можна вкласти в оце поле F, так саме, A плюс F. То звідси випливатиме, що К міститься в Д. Звідси випливатиме, що К міститься в Д. Далі. Оцей Х плюс F позначимо як тета.
як у нас клас лишків додаються. Оці елементи додаються, да, і це буде, ну, А плюс F плюс B плюс F, це буде А плюс B плюс оцей ідеал F. І точно так вони перемножаються. А плюс F помножити на B плюс F, це буде AB плюс ось такий F. То якщо ми згадаємо, що таке F, а F має вигляд який? Коефіцієнт якийсь помножити на ось оце у якомусь степені. То якщо ми виконаємо все це, відповідно до дій на класах лишків, то ми отримаємо F від X плюс F. А що це в нас за клас лишків такий? Що це в нас за клас лишків? Згадаємо теорему про властивості класів суміжності. Коли в нас два класи суміжності співпадають? Коли різниця між тими утворюючими елементами належить до класу суміжності. То оцей клас лишків – це те ж саме, що 0 плюс F. Тобто це нульовий клас лишків. Чому? Тому що їх різниця F від X мінус 0 належить до оцього ідеалу. Тобто оцей елемент тета ось такий і є коренем поліному F. Тобто оцей елемент тета і є коренем поліному F. Пишемо, тобто елемент тета, який має вигляд x плюс клас лишків породжений f, є коренем полінома f. Далі, чому f є найменшим полем, яке містить k і t? Чому f є найменшим полем, яке містить k і t? Те, що f містить k, ми показали ось таке ізоморфне вкладення. То, що F містить T, це за означенням класу лишків. Чому F буде найменшим полем, яке містить і K, і T? Тому що T є, ну, в даному випадку, є коренем поліному F і. Так, і. Як ми показуємо, що поле найменше? Ми кажемо, нехай якесь, з яких елементів утворене оце поле? Воно має вигляд ось такий. То якщо F містить ось оце, якщо інше поле містить, якесь поле F містить поле K, і містить оцей елемент тета, який має ось цей вигляд, то воно разом з оцим елементом тета буде містити і тета в квадраті, да? Тобто x квадрат плюс f, і x в кубі плюс f, і x в n будь-який, x в m плюс f. А отже, буде містити у собі і всі класи лишків ось такого виду. Тобто, якщо l містить k, l містить тета, то l буде містити у собі всі елементи вигляду x, там якийсь mt плюс f, а отже буде містити у собі всі елементи вигляду g від x плюс f. А з оцих елементів складається поле f, тобто буде містити у собі все поле f. Все ми довели всі три речі, які я запропоную. Ну, якщо немає, тоді побачимо.